були створені і для спортсменів. І я думаю, що там можна буде проводити вже змагання міжнародного рівня. І нам необхідно ввести посаду для того, щоб була людина, яка чітко відповідає безпосередньо за утримання даного стадіону. Тому просив би підтримати даний проєкт рішення. Ну і 1 вересня запрошуємо на відкриття. 7 вересня. Ставлю на голосування в цілому. Рішення прийнято.